такої кількості гостей Овідіопольський НВК імені Шевченка у власних підвалах не бачив вже багато років поспіль. Справа в тому, що саме тут, у приміщеннях нульового циклу, днями урочисто було відкрито самоорганізуючий учбовий простір, назву якому школярі даного закладу придумали самостійно – «Вулик». Інформаційну зустріч або попереднє знайомство із мріями, планами та ідеями на майбутню плідну позакласну роботу із шкільною громадою розпочав директор навчально-виховного комплексу Колебошин Сергій Валерійович, акцентувавши відразу на тому, що даний молодіжний центр перш за все повинен стати своєрідним місцем концентрації цікавих ідей, дитячих проєктів та розробок, місцем зустрічі однодумців, інтелектуалів, активних та небайдужих творчих людей. Відвідувати цікаві лекції, диспути, приймати участь у чемпіонатах з настільних ігор, спілкуватись та розвивати власний світогляд у вулику Колебошин запропонував всім охочим, хто має бажання з користю провести свій вільний час. Слово коворкінг, оно, собственно, і говорить все, що здесь буде проходити. Ко, як в місті, кооперація, да, ворк работать. Коворкінг – місце, де совместно работают, я хочу заметить, в первую очередь работают, во вторую очередь отдыхают, а може бути работают, отдыхая. Все, ну, неравнодушные, все молодые жители Овідіополя, которых мы зовем, это не только для школьников, мы зовем сюда и школьников ПТУ, и других школ, из соседних сел. Это место, где рождаются идеи, где они поддерживаются. Это место, куда можно прийти, здесь не требуется сидеть фонтанировать идеями. Место саморазвития какого-то, место, где можно взять просто книгу, почитать спокойно, посидеть в интернете. Но в первую очередь это место, где ну, молодежь Овідіопольська будет генерировать какие-то новые, ну, говоря там модным словом, смыслы. И каким-то образом мы будем стараться это поддерживать. И просто место для интересных встреч. Ну, интересные вот эти встречи, которые мы здесь организовываем, вот программа на неделю, вы видели, это, как я говорил, такой манок, приманка, можно сказать, для того, чтобы здесь люди не оставались, как говорится, в серозоне, а локализовались и были. Какой КПД? Сложно сказать. Мы, можно сказать, очень много импровизируем. Мы, идея, она вроде бы и не сильно новая, но в нашем районе это абсолютно новое, в области это, ну, впервые тоже делается. Мы надеемся, что эта точка станет центром такой кристаллизации или конденсации идей, усилий. И если из 100, 200, 300 детей, которые сюда будут ходить, у нас в итоге родится одна даже какая-то классная идея, которую мы будем развивать, а остальные дети просто будут знать, что у них есть классное место, где им никто не мешает что-то ну, развиваться, скажем так. Оно не заформализовано какими-то звонками, оно не заформализовано программой, которую надо выполнять, журналами, оценками. Мы уже будем счастливы. Но вот в первую очередь мы это видим как не место отдыха, а как место саморазвития, максимально лояльного и максимально близкого вот к молодежи. В цей день поздоровлення та подяки за плідну роботу всім фахівцям, що були задіяні у реалізації даного молодіжного проєкту, лунали не лише від імені керівника навчально-виховного комплексу. Слід відзначити, що ідея створення знайшла свою підтримку в районному осередку Аграрної партії України, яку очолює Чигодар Наталія Анатоліївна. Депутат районної ради із задоволенням поіменно називала тих керівників будівельної та енергетичної компаній, які безпосередньо приймали участь в роботі. Підружні аплодисменти гостей заходу подяку висловили Фемістоклу Герасимовичу Мурадову, Токаєву Олександру Миколайовичу, Бричаку Віталію Віталійовичу. Як зазначила виступаюча, всі монтажно-будівельні роботи були зроблені від щирого серця, тому що для дітей і безкоштовно для адміністрації навчального закладу. Якщо є гарні і цікаві плани, наш партійний осередок завжди вас підтримує, зазначила депутат райради, додавши, що ще потрібно в районі відкрити як мінімум 3 подібних коворкінгу, аби молодь мала можливість спілкуватись, проводити корисно і цікаво вільний час та розробляти власні ідеї від початку і до реального втілення їх у життя. Вкладати кошти – це треба, це однозначно, тому що одне покоління змінює інше. І враховуючи, що вже четверта промислова революція, то суспільство розвивається з кожним роком все інтенсивніше, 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 тому людина повинна бути, молода людина повинна вміти не тільки рахувати, а вона повинна вміти мислити, повинна вміти взаємодіяти із собою, із суспільством, повинна вміти спілкуватися, дискутувати. А все це дає тільки освіта. Адже колись мені дуже подобається висловлювання
Нельсона Мандели, який сказав, що освіта являється тим засобом, який дає можливість перетворювати світ. От що таке освіта. Через те вкладати потрібно, це велика інвестиція і на майбутнє. Але ж дорослі не завжди і не всім допомагають. Навіть цей центр, який сьогодні відкрився, який саме для дітей, він відкрився не за допомогою, принаймні, наскільки я зрозуміла, районної державної адміністрації, а аграрної партії. Чи не так? Ви знаєте, якщо брати створені вже хаби, кластери, коворкінги на території України, то я повинна сказати, що основні вкладачі коштів – це іноземні громадяни, іноземні бізнесмени і гранти. Саме на їх кошти, наприклад, от фабрика повидла у Львові, вона фінансується одним із бізнесменів, Гарольдом Білдером із Австрії. Значить, наприклад, така арт-кластер-платформа фінансується такими великими компаніями, як Microsoft, далі Intel, Ericsson. Ну, на сьогоднішній день я, наприклад, не маю такої інформації, що такі заклади, такі організації фінансуються нашими бізнесменами. Але я думаю, цей час пройде, і вони це теж будуть робити. Ну, ми, наприклад, це зробили. Так, ініціаторами створення таких структур можуть бути муніципалітети. Вони і є на заході ініціаторами часто. У нас можуть бути, як то кажуть, сільські, селищні ради. В великих наших містах це міські ради, мерії, так як ми вже звикли їх називати. Ну, ви розумієте, в кожній ідеї повинна бути команда. І якщо цієї команди, яка знаходиться на одній хвилі зі втілення ідеї, немає, то ідеї тяжко прижитися і ідею тяжко розбудувати. У нас так виходить, що ідеї, які продукуються, наприклад, нашим колегою Сергієм Валерійовичем Колібошиним і Андрієм Миколайовичем Чубіним, вони лягають на дуже хороший ґрунт. Цим хорошим ґрунтом є якраз фракція аграрної партії, яку я очолюю, і тому справа просувається легко. Легко в тому, що коли є розуміння, ми тільки приймаємо управлінські рішення, хто що буде виконувати. А мій досвід, мій авторитет і те, що мені довіряють різні бізнесмени, і малий, і середній бізнес, і великі бізнесові структури в тому, що кошти будуть потрачені саме за цільовим призначенням, це є дуже таким визначним. Тому так, коли ми звернулися до будівельних компаній про ремонт цього приміщення, керівники з задоволенням це виконали, тому що вони сказали, якщо це інвестиція в дітей, ми знайдемо можливість, як кажуть, зменшити свої витрати для того, щоб зекономити і виконати будівельні роботи в цьому приміщенні, що й було зроблено. Голова районної державної адміністрації Литвинюк Ігор Петрович, будучи одночасно здивованим і враженим ініціативою викладачів навчального закладу і плідно проведеною підготовчою роботою, висловив підтримку шкільному вулику, додавши, що проводяться переговори з технічними компаніями, аби в даному учбовому центрі запрацювали новітні сучасні комп'ютерні технології передачі різноманітної інформації. Приємно здивований, дійсно зайшов сюди вперше і дуже приємно, що дякуючи Наталі Анатольовні, ініціативи наших будівельників, ініціативи гімназії пана Станіслава, дійсно прийшов 3 місяці назад з такою пропозицією. Запропонували ми перше це нашу бібліотеку, я думаю, Станіслав нас підтримує, може ми все ж таки ще в бібліотеці в нашій Відьопольській. Є проблема тільки з приміщенням. Дякуючи дійсно таким добрим людям, які це зробили, ми бачимо, що є можливість і є ініціатива. Саме я от вражений тим, що є ініціатива.
це дуже добре. Тому що, на жаль, ми з вами зараз всі говоримо про погане, а життя сюди бачить, що можна і зробити, скажімо, невеликим коштом, але його треба знайти цей кошт і чесно і красиво віддати приміщення користування нашим дітям. Ми зараз в адміністрації обласні дуже непогано співпрацюємо з технічними працівниками Google. Сьогодні 4 наших представників району пішли в Білгород-Дністровський на навчання. Потім все це краще передамо вам. Ми хочемо, щоб Microsoft і Google, так називаємо, вони називають комп'ютери, вони називають «желізо», щоб вони це «желізо» як можна більше передали нам до району, щоб ми їх могли приміняти в наших військових закладах. Тому... Окрім цього, керівник району відмітив і майбутні зміни у бібліотечній системі, яка теж повинна йти разом із часом та вимогами суспільства. Приємними емоціями від побаченого поділився із присутніми радник губернатора Одеської області Драгаєв Станіслав, який розказав всім про історію виникнення подібних коворкінгів у різних країнах світу та безпосереднього організатора таких центрів. Окрім цього, чиновник додав, що Овідіопольський вулик став третім в Одеській області. Такі зони молодіжних ідей вже працюють в Арцизі та Комінтерново. Але попереду ще відкриття подібного центру в Кодимі, Красних Окнах, Сараті та Біляєвці. Із роботою міських хабів знайомили гості вже їхні керівники, запрошуючи до себе на ознайомчу екскурсію всіх бажаючих та охочих. Вже на закінчення заходу одним із ініціаторів створення вулика Андрієм Миколайовичем Чубіним були подаровані символічні чашки з емблемою дитячого центру на знак подяки та гостинності. На цьому тижні для всіх бажаючих самоорганізуючий учбовий простір «Вулик» запропонував відвідати корисні лекції Музею цікавих наук, наукові диспути на тему клонування, зустрітись із ведучим відомої програми «Що, де, коли» Олександром Андросовим та пограти у настільні ігри. Що ж очікується на майбутнє? Дізнатись ви зможете самостійно, зазирнувши у вулик Овідіопольського НВК.